Я розповім, як 44-річний поет закохався в 15-річну акторку. 1857 рік, Нижній Новгород, Тарас Шевченко чекає приїзду Щепкіна. І от саме на святвечір великий друг поета, Волхв Віщун, возлюбленик муз і грацій, з'явився у Нижньому. Радість Шевченка була безмежна. Праздникам праздник і торжество єсть торжеств, записав він своєму щоденнику. І наступили щасливі дні для поета-ентузіаста. Приїзд Щепкіна мав для Шевченка ще один зовсім несподіваний наслідок. А саме, партнеркою славетного актора у виставі «Москаль-чарівник» в ролі Тетяни виступала молоденька акторка Катя Піунова. Гра молодої актриси Щепкіну дуже подобалася, він її хвалив, а публіка ревла захоплення. Звичайно, Катя дійсно мала неабиякий сценічний талант в українському одязі, повна молодих сил і життя. Вона полонила уяву поета Шевченка, як і Тетяна. Він називав її Тетясею і намагався якомога бути частіше з нею. Водив її доми впливових заможних знайомих і створив своїй уяві нову поему, новий надхмарний замок – це щасливе подружнє життя з цією молоденькою особою, хоча далеко не наївною. Катя використовувала зв'язки і захоплення Шевченка як тільки могла. І в мріях він бачив вже її великою актрисою. Навіть розпочав листування щодо її влаштування в харківській трупи антрепренера Щербини. Зайнявся її освітою як літературною і мистецькою, притягнув до цього і великого Щепкіна, і вже не бачив світу поза нею. Хотів вирвати з цього затхлого болота, як говорив сам Шевченко. 21 січня відбувся бенефіс Каті Піунової. Ну і, звичайно, на цей бенефіс Шевченко написав театральну рецензію. Вихваляючи бенефіціантку, він зробив декілька слушних порад. На що молоденька кокетка образилася і відразу ж відіслала йому його книги, які він надіслав їй, не прочитавши їх. А 30 січня нарешті наважився поет і освідчився їй в коханні і зробив формальну пропозицію її батькам. Написав і лист до неї. А лист цей виглядав так, наче писав це 20-літній студент-романтик. І він у щоденнику занотував потім: «Я зовсім не здатний до ролі коханця. Вона, мабуть, мене взяла за божевільного або просто за п'яну, та ще й за негідника». По двох днях поет дізнався від батька, що Катя нібито прийняла його сватані як театральну сцену. Старий Піунов не висловив ніякого заперечення, і наївний поет, романтик, все подумав, що все не так-то й погано. Хоча насправді все було дуже погано. Тому що батьки Піунови були такими ж практичними і спритними, як і дочка-акторка. А Катя не мала ніякого наміру виходити заміж за Шевченка. Їй було 15, йому 44. Осивілий, полисілий, з довгою сивуватою бородою. Йому було 44, а він виглядав уже на всі 50. До того ж, у Каті був наречений аптекар Фус. Піунови відразу категорично не відмовили Шевченкові. І робили це задля того, аби використати його зв'язки у справі харківського ангажементу. І коли прийшла позитивна відповідь від директора театру Щербини, Катя на той час уже підписала угоду з новим директором Нижньо-Новгородського театру, використавши при цьому і дебют із Щепкіним, рекламу зроблено нашим поетам, ну, звичайно, і харківський ангажемент.
це розв'язало справу. От де воно моральне убожество. А я боявся матеріального. Дружбі кінець і чорти в воду. Хто зламав дане слово, для того присяга не існує. Це сказав собі поет 23-го, а 24-го вже не міг поклонитися їй на вулиці. А чи давно я бачив у ній майбутню дружину свою, ангела-хранителя свого, за якого готовий покласти був свою душу? Чудовий лік від любови – не самостійність. Погань, пані Піунова, від голови до п'ят – погань, писав він у щоденнику. І весь тут був як у дзеркалі, із своїм наївним ідеалізуванням людей і своїм розчаруванням з приводу несамостійності 15-річної дівчини. Хоча справа була не в тому.